Доброї години. Хотів би сьогодні розповісти про деякі аспекти так званої тромбонотерапії. Ну, я умовно так назвав тромбонотерапією. Тобто, тромбонотерапія мається на увазі, що замість того, щоб кашляти, я граю на тромбоні, граю такі вправи, якби в основному в низькому діапазоні, я показував, якби. І відповідно після 10-20 хвилин гри на тромбоні, конкретно на тромбоні, я досліджував лише тромбон, якби. Стимуляції або покликів до кашлю в мене не виникає на протязі 2-3 годин. Розкажу, яким чином це відбулося. Ну, десь приблизно у 2010 році я захворів на запалення легенів, не дуже складне, вдалося уникнути госпіталізації, але були такі наслідки прокашлювання. Прокашлювання, відчував, що десь знизу легенів щось заважає, і постійне прокашлювання, таке відповідне. І воно, самі розумієте, воно не прийнятне, неприємне і так далі. Десь 1,5 місяці відбувалося медикаментозне лікування, але воно результату явно не давало. Знову ж таки, дякуючи лікарки, використовували таке щадяще, тобто не травмуюче лікування, але все ж таки ефекту не було. Потім я згадав, що є такі явища, які називаються тромбон, і почав займатися. За тиждень в мене це все пройшло. Тобто далі, за тиждень нерегулярних занять, за тиждень занять в мене пройшло це явище прокашлювання. Я зрозумів, що це ефективна штука, і відповідно, на протязі подальших 10 років я не хворів, і було все більш-менш нормально. Так сталося, що в 2020 році на початку літа 2020 року я захворів, і я не знаю, що це було, тому що я не звертався до лікарів. Ви самі маєте розуміти, що звертатися в 2020 році, на початку літа 2020 року, до лікарів, які не знають, що це таке, як лікувати, чим лікувати, це досить небезпечно. І більш того, в мене був такий надійний метод, і я вирішив його використовувати. Знову ж, незважаючи на температуру, температура більше 38, я її не збивав, я грав, тобто кашель був інтенсивний, але, знову ж таки, 10-20 хвилин пограти на тромбоні. Неважливо, які принципові вправи. Головне грати. І далі 2-3 години кашель, нема потягу до кашлю. Десь приблизно через 4 дні відбулося полегшення. Тобто кашель став менш інтенсивності, покликів до кашлю не відбулося, і вже в неділю потягу до кашлю вже не було як такого. Тобто і нормалізація температури, стабілізація стану. Звісно, після температури майже на протязі тижня вона не може не залишитися, не залишити відбиток, обов'язково була певна слабість, але слабкість була певна, але в цілому все було чудово. Я вилікувався і все чудово. Тобто із ліків я використовував лише мукалтин, і то в цілому тільки для того, щоб не кашляти вночі, все, більше нічого не використовувалося. Липовий чай, таке, звичайні ліки. Далі, я, коли розказував людям про такі явища, що така особливість, і зрозумів, що тут є деякі аспекти. По-перше, люди не знають про таку метод лікування, метод терапії. Він трошки дивний, виглядає, так, граєш і все лікується, як же це відбувається. І більш того, я радив, говорю, грайте, або грайте, а якщо не граєте, беріть сопілочку, грайте. А якщо немає сопілочки, то візьміть, будь ласка,
пляшку з водою і візьміть трубочку і дуйте для того, щоб дути. Вода потрібна лише для того, щоб був спротив, тому що якщо ви дуєте без спротиву, то у вас просто може бути головокружіння, тобто і погіршення самопочуття. От. Я радив такий метод, але я його не використовував, тому що навіщо мені використовувати, якщо в мене є чудовий метод, який називається тромбон. Да? От. Через деякий час я вирішив все ж таки спробувати, а чи відрізняється цей метод, чи не відрізняється. І зрозумів, що дуже і дуже відрізняється. Те, що дає тромбон, і те, що дає отакі вправи, вони дуже відмінні. Дуже принципово відмінні. І я через деякий час просто розумів, я просто за своєю діяльністю займався досить довго частотним аналізом, тобто аналіз впливу, точніше, різні перехідні процеси при частотному діапазоні, специфічне таке явище. От. І я зрозумів, що суть полягає саме в коливаннях, які викликає тромбон. Тобто при грі викликаються коливання не тільки в трубі, духовому інструменті, але і в легенях. І оці, власне, коливання і дають цей так званий терапевтичний ефект. Може він присутній тільки лише для мене. Може для інших він і не присутній. Можливо, саме ті вправи, які я використовував, є ефективними, а інші можуть бути неефективними. Дослідження потрібно досліджувати, тут я не знаю. Але я розумію наступне, що якщо уявити, наприклад, клаптик тканини, умовно кажучи, і високій вологості, як би ви позбавились вологи, яка знаходиться на цій тканині? Скоріш за все, ви зробили б таке протрушування, струсили б, і відповідно зменшили б цю вологу. Фактично це і робить кашель. Тобто невеличкий струс, і волога відділяється від тканин легенів, і далі вона виводиться. Якщо ж замінити такий струс коливаннями, може, меншого діапазону, менш інтенсивними, але на протязі довгого часу. Ефект буде такий же самий, приблизно такий же самий. Теж буде відшарування з води або слизу, і відповідно далі буде виведення. Я думаю, в цьому і полягає основний ефект. Тобто, в чому сутність? Ми маємо кашляти, організм потребує кашлю. З якихось причин потребує кашляти. Щось там знаходиться, може пил знаходиться, може якісь інші речі, і організм потребує кашлю. Але кашель – проблема в тому, що це боляче. Це просто боляче. Якщо постійно довго кашляти, це втомливо, боляче, і горло болить, і м'язи болять, легені не мають нервових закінчень, і вони, відповідно, не настільки, точніше, досить мало обмежена кількість нервових закінчень, тобто вони безпосередньо боліти не можуть. Але все ж таки це втомливо. В цьому випадку ми використовуємо, скажімо так, спосіб облегшеного кашлю. Тобто нічого не болить, не примушуємо, не змушуємо організм напружуватися і так далі і тому подібне. І оцей метод, я думаю, на мою думку, і більш того, не просто на мою думку, а на моє переконання, яке я випробовував на собі, і я можу сказати, що це метод ефективний. Якщо я сам спробував, якщо щось сам зробив, щось сам спробував, то це метод безпосередньо ефективний. Це вже точно, переконати в зворотньому мене досить тяжко. І відповідно я вирішив поділитися. Знову ж, чому не поділився, скажімо так, на початку літа 2010 року, або на початку літа 2020 року. Тому що по-перше, я був переконаний, що такий метод існує і цим використовується. І широко використовується. Але, як виявилось, що метод використовують, власне, ті, хто називаються духовики, тобто ті, хто грають на духових інструментах, вони, власне, інтуїтивно про це знають. І переконувати їх в цьому не потрібно. Більш того, я зрозумів, що і хто співає,
теж розуміють, що якби спів це така ефективна штука проти кашлю, і заміщення кашлю. Більш того, коли я почав аналізувати, то помітив, що у багатьох народів, особливо народів, які живуть на півночі або в горах, тобто там, де жорсткі кліматичні умови, і відбувається частий перепад температур і інші такі фактори, які не сильно впливають, скажімо так, здоров'ю, то в цьому випадку досить часто присутні такі от явища, як спів, наприклад, ом. В слов'янських народів, зокрема українців, є традиції молитовні, тобто на низькому діапазоні співати молитви, тобто ом, мео, тобто навіть сполучення близьке. Власне, ви можете самі це перевірити, виконайте цей звук і прислухайтесь до своїх вібрацій, що відбувається в легенях. Ви відчуєте, що вони коливаються. Більш того, горловий спів теж досить інтенсивно визиває коливання. Але, знову ж таки, я не так часто болію, не так часто я хворію, для того, щоб робити дослідження всіх методів, які існують. Тобто горловий спів і так далі. Це, ви маєте розуміти. Якщо ви вважаєте, що це є для вас прийнятним, така форма, то зважайте на свій розсуд. Знову ж таки, на свій розсуд, як ви вважаєте за необхідне.